Україна має отримати всі системи «Петріот» у світі, так каже міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Заявив він про це під час зустрічі з главою МЗС Польщі Радославом Сікорським у штаб-квартирі НАТО. Послухайте, як це звучало. Україна наразі є єдиною країною у світі, яка майже щодня захищається від атак балістичних ракет. Це означає, що всі наявні в світі батареї «Петріотів», які можуть бути надані Україні, повинні бути доставлені в Україну якнайшвидше. Важливішого місця для них немає. Я підкреслюю, що ці слова пролунали саме у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, де впродовж цієї та наступної доби глава МЗС України Дмитро Кулеба зустрічається більш ніж із десятком західних колег. А також має провести переговори з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і головним дипломатом Європейського Союзу Жозепом Борелем. І от з одного боку, звісно ж, з Кулебою неможливо не погодитися. У світі немає воєн такої інтенсивності, немає воєн у світі, де країна, що обороняється на своїй території, потерпає від щоденних атак балістичними ракетами, а також керованими авіабомбами. Причому з повітря Україну атакують озброєнням не з однієї держави, а щонайменше з трьох. Це Росія, КНДР та Іран, як виробники цієї гидоти, яка летить на голови українців та українок. Немає у світі іншої держави, яка зараз захищає і оберігає весь західний світ, все НАТО, в тому числі і виробника «Петріотів» – Сполучені Штати. Адже, якщо, не дай Боже, Україна програє, їм, Сполученим Штатам, передусім, доведеться воювати одночасно з Росією в країнах Балтії та Польщі, з Китаєм на території Тайваню та на морі, а також з КНДР на території Південної Кореї. А, і ще з Іраном на території з Ізраїлю, звісно ж, бо там буде війна набагато більшої інтенсивності, якщо, не дай Боже, Україна програє. Не потягнуть Сполучені Штати 4 воєн з такими ворогами. Можуть, зрештою, і загнутись, можуть піти на компроміс, здати союзників і ще вибачатись перед Іраном, Росією, КНДР та Китаєм. І тоді у світі запанує майже тотальний хаос і середньовіччя. Війни будуть повсюди і весь час, і з високою ймовірністю все це таки закінчиться ядерним апокаліпсисом. Тобто, дійсно, США та інші країни Заходу вкрай зацікавлені в тому, щоб небо України було захищено. Можна було б сказати, як ніхто, але, звісно, що Україна в першу чергу зацікавлена. Але і вони дуже сильно зацікавлені в стратегічній перспективі, можливо, навіть більше, ніж Україна. Україна і вони також зацікавлені в тому, щоб ми тут розбудовували власну оборонну промисловість і дронами та ракетами, виготовленими тут, зрештою, поклали російську нафтову промисловість і перемогли в цій війні. З іншого боку, ми ж всі дорослі, ми розуміємо, що абсолютно всі «Петріоти» нам дати, ніхто не дасть. Бо хоч не хоч щось залишити потрібно собі, прикрити основні об'єкти від такої собі постійної загрози з боку всіх перелічених раніше держав, передусім, мабуть, КНДР, які мають ядерну зброю. І от скільки ж загалом цих «Петріотів», наприклад, у тих таки Сполучених Штатів? Як торік повідомляв очільник US Army Space and Missile Defense Command, тобто командування, що опікується як повітряними, так і космічними силами Сполучених Штатів, такий у них Деніел Карблер, сказав, що загалом у розпорядженні американських збройних сил лише, як він це називає, лише 15 батальйонів «Петріот». І, як його цитує західне видання Breaking Defense, зараз докладаються значні зусилля для того, щоб сформувати ще 16-й батальйон. І на це вже було виділено кошти. Станом на 2023 рік він не був ще укомплектований та розгорнутий. Зазначимо, що у Сполучених Штатах структура «Петріот» передбачає саме батальйон, який, як пише західне видання, складається з 4 батарей. Тобто загальна кількість «Петріотів» лише, що оперується Сполученими Штатами, дорівнює 60 батареям. Комплексів набагато більше. 60 батарей, тобто повноцінний комплекс, що може захистити величезне місто. От стільки зараз у Сполучених Штатів, як робить висновок українське вже тепер видання Defense Express. І
Ми говоримо, коли про 60 батарей Петріотів в розпорядженні США, то ми говоримо як про територію Сполучених Штатів, так і про наземні військові бази. Чи багато це, чи мало? Ну, для Сполучених Штатів, очевидно, 60 – це мало. Утім, для України навіть 10-та частина цього – це було б просто на вагу золота. 10-та частина, тобто 6 батарей Петріот, чи то 15-та частина, 4 нових батареї. Це 4 великих захищених міста. Це мінімальна потреба, яка, не спричинила б катастрофи для США, напевне, б не спричинила. 4 із 60, які постійно виробляються, які постійно, за умов війни, вони мали постійно вироблятися, принаймні. І за кілька років можна було б ці 4 батареї повністю закрити. Ну і крім того, можна ж знайти десь і по світу, не лише у Сполучених Штатів, ці батареї. Тим паче, що і в Україні зараз уже чимало фахівців не просто з досвідом не просто з досвідом оперування, експлуатації цих обслуговування Петріотів, але й з досвідом бойового застосування, причому проти так званих гіперзвукових ракет. Ніхто у світі, навіть у Сполучених Штатах, не має такого досвіду. Тобто, щось мені підказує, що тепер уже українським фахівцям з протиповітряної оборони не обов'язково їхати у Сполучені Штати і там до півроку вчитись, щоб опанувати кожну з цих батарей. Кожну. А потім повертатись, чекати, поки установки приїдуть сюди, розгорнуться. Щось підказує, що можна вирішувати ці питання зараз швидше, з урахуванням того, що вже певна кількість операторів є в Україні, і ба більше в них досвіду експлуатації Петріотів більше, ніж навіть у тих, хто їх вчив. Принаймні бойового досвіду, так точно.